будівлю міської ради, що знаходиться на Думській 1. Для того, щоб проводити, у нас є проєктна розроблена повністю проєктна документація. Вона пройшла будівельну державну експертизу. Але для того, щоб розпочати роботи, є послідовність в їх виконанні. По-перше, треба укріпити фундамент. По-друге, треба у цій будівлі перекласти перекриття. Десь порядка 70% перекриттів треба цій будівлі демонтувати і перекласти по-новому. Ви розумієте, для того, щоб я сказав фундаменти, перекриття і потім приступити до фасаду, тому що ну, немає змісту робити фасади, коли в нас не кріплені фундаменти. Це ми бачимо, як ми робили і по колонаді, і по Бельведеру, і по дому Русова. Тому що можливі подальші тріщини. Це треба, ну, говорячи просто, виселити всіх робітників цього будівлі десь на 1,5-2 роки. Як ми це будемо робити, ну, це таке непросте питання. Але проводити роботу управління капітального будівництва по укріпленню фундаментів і перекриттів при присутності людей неможливо.